В нас зараз домінуючим шляхом передачі є гетеросексуальний шлях. Це говорить про те, що епідемія вийшла в широкі верстви населення, і контролювати інфікованих і робити профілактичні заходи дуже важко. Ми не знаємо, хто інфікований. Потрібно максимально багато за 3 роки обстежити населення. Всі ті, хто мав ризикову поведінку, мають можливість в будь-якому закладі лікувальної області безкоштовно і анонімно обстежитись і отримати результат, і прийняти рішення щодо диспансерного нагляду. Немає іншої сфери в медицині, яка б мала все. Тільки сфера СНІДу має все для того, щоб діагностувати ВІЛ-інфекцію, визначати, наскільки ефективно проводиться лікування і забезпечення ліками.